Всім привіт! Сьогодні в нас субота, і сьогодні в нас є час, щоб постригти оцього зарощого хлопчика. Я да, не зарощий, так. Покажи себе. Вже воно лохматий, кудрявий. Коротше, зараз його пострижу. Стрижу його сама. Я купила тут в Чехії одну із самих дешевих машинок, ета, а також замовила на Аліекспресу ось таку машинку. Він любить, коли йому я вистригаю різні малюночки. Але я ще навчаюся, в мене так не особо виходить, ну вже щось вже виходить. Такі прості там полосочки там різні я йому вистригала. Я вам, якщо що, вставлю картинки в відео. Давай, бросай телефон, іди сюди, подопитний кролік. Нікіта ходив тут до Українки в Пардубицях стригтися, він платив 350 крон за стрижку. Ну, я потім вирішила, що я куплю за 1000 крон машинку. В принципі, я їх з чоловіком і стригла в Україні завжди сама. Ну, йому іменно подобалося, що вона йому малюночки вистригала. То йому я на Аліку заказала ось таку машинку і почала над ним експериментувати. І, в принципі, в мене дещо почало получатися. Ось такі в нас є насадки 28-30, коротше різні, я його буду, наверное, цієї стригти і потім зменшувати. А на оту, та, що стриже, вистригає лінії, ось такі насадки. Нікіта, давай мені тут побилися. Так, у Нікіти тут у нас є вихрі, ось тут у нього такий вихр, отут у нього багато вихрів, тому потрібно дуже гарно вистригати. Тепер беру зовсім малу насадку і буду вистригати тут низ. Насадка 4-6 мм. У нас вийшов ось такий переход, дуже великий. Тепер я візьму трішечки іншого, більшого розміру насадку та хочу зрівняти, щоб не сильно був бачний цей переход. В основному я тут роблю, піднімаю на сантиметр вище більше, чим оця насадка, і тут також трошечки більше, чим отут. І так проходжу по 1 сантиметру тут вище і вище. Насадка 7-9 мм. Інша насадка 10-12 мм. Таким образом ми робимо переход, не сильно такий різкий, і тому зачіска виходить краще. Тепер буду стригти без насадки. Зона проходжу, отаким образом тут роблю і вирівнюю. Ну, тут ззаді можу показати. Все, Нікіто вже карьоба, 10 хвилин постояв, вже все його. Не може стояти, його хоч прив'язуй. Да. Бо зараз залишися лисий. Коротше, включаю оцю насадку, попробуємо щось вистригти, але вона дуже-дуже гудить. Так, і ось так у мене вийшло. Ну, щось таке, коротше, я зробила якесь цікаве. Ну, я ще вчусь, так що у мене ще потім колись вийде щось цікавіше. Ну, така якась дорога життя получилась. Ну, нічого так, вроді. Не дуй губи, красиво. Не красиво. Все, іди купайся. Ну, в общем, кому понравилось, ставте лайки, кому не понравилось, пишіть коменти. В общем, я пішла прибирати підлогу.